вітаю. Це «5 питань» і з вами я, Костянтин Мельников. Сьогодні дізнаємось про ситуацію з фінансуванням військовиків на сході країни. Зараз на 5 питань про фінансування військовиків на сході країни відповість депутат Львівської обласної ради Ярослав Мудрий. Доброго дня, пане Ярославе. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки військовиків взагалі з Львівської області зараз перебувають на сході? Це питання є складне. Ми, наприклад, хотіли це з'ясувати в воєнкоматах. Воєнкомати схиляються до того, що це військова таємниця. Такої цифри ми повністю не володіємо. Не хочу говорити догадками, але є значна кількість наших громадян зараз на сході. Скажіть, будь ласка, чого зараз цим військовим бракує? Військовим бракує багато чого. Наприклад, я з комісією були на виїзді, робочою виїзною комісією в Яворі на полігоні, і ми мали можливість поспілкуватися з хлопцями з територіальної оборони. У нас вразило зразу те, що вони пересувалися в взутті такому домашньому, тобто кросівки різного гатунку, і це дуже так виглядало навіть неприємно. Зрештою, взуття – це є один з елементів зброї, і взуття можна відбиватися. А виявляється, що їм дали берці, черевики з високими берцями, які виготовлені неякісно, з дермантину, та ще й видно неякісно зроблені. В перший день, коли вони їх взули, вони в болоті загубили підошву. І ось вони зараз в такому стані. Звичайно, вони просять ще другий комплект форми, оскільки знаходяться в польових умовах, і, звичайно, вони не мають можливості, як вдома, вечором це випрати, висушити і ранком одягнути чисто. Тому їм необхідно другий комплект. І найкричуща така ситуація – це те, що бракує в них такої екіпіровки, елементів захисту, касок, бронежилетів. І десь є така інформація, що їх вже завтра мають відправляти на схід, а в них цього зараз все це відсутнє. Чим допомагає Львівська обласна рада людям, які зараз обороняють територіальну цілісність країни? Комісія створена Львівською обласною радою в зв'язку з тим, що дуже багато звертається батьків. От з такими проблемами є, наприклад, скарги по роботі воєнкомату, звернулася мама одного сина, мамі зробили операцію, вона єдиного сина має, вона потребує догляду, а його призвали. Син не відмовляється, але мама залишається без догляду. Натомість кажуть, є сигнали, що є ухиляння, хтось там проплатив, і воєнкомат його вже не забирає. Тобто цей момент ми хочемо перевірити, бо це таки підриває авторитет армії і підриває боєздатність нашої батьківщини. Оскільки ми не можемо перевірити повністю Міністерство оборони, як використовуються кошти, то такі маленькі, кричущі моменти по зверненню батьків, навіть просто вислухати батьків і якось заступитися за їхніх дітей, це вже є велика така допомога. Також Львівська обласна рада прийняла ряд таких рішень на підтримку, часткову дофінансування наших військовиків в плані придбання тих елементів, які необхідно. Наприклад, третій батальйон територіальної оборони, він отримав від нас 1 000 000 гривень дофінансування на придбання тих засобів, які їм зараз необхідні. Це було на минулій сесії. Цієї сесії ми вже дофінансували батальйон Львів, це МВС, на 600 тисяч, і також ще 6 частин по 100 тисяч отримали дофінансування від Львівської обласної ради. Скажіть, чи отримують ці військові, які перебувають або ще у Львові, або вже на сході, зарплатню? Є сигнали, що це смішні виплати, є ряд зловживань. Комісія працює лише другий тиждень, ми збираємо інформацію, ще до нас ставляться з такою недовірою, бо навіть солдати, які прослужили в армії, які вже бачили все, мали би бути сміліші заявляти такі питання, вони ще бояться розказувати про те зловживання, які до них ставляться командири чи щось. Як довго львівські хлопці будуть перебувати на сході, ті, що вже, звісно, там є? Коли я розмовляв з хлопцями, батьки це пояснювали по-іншому,
Але хлопці сказали, ви не сприйміть нас, що ми якісь боєгузи, ми десантники. Ми горді, що ми є українські десантники. І якщо треба, ми будемо батьківщину з голими руками захищати. Дякую вам за розмову. На 5 питань про фінансування військових на Сході відповів депутат Львівської обласної ради пан Ярослав Мудрий. Дякую вам. Дякую.